Головні теми, які розглядали на сесії ЛМР, аналізуємо з Маркіяном Лупачаком, керівником фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у міській раді. Я вітаю вас в нашій студії. Давайте розпочнемо, напевно, нашу розмову із сміттєвого меморандуму, про який останнім часом дуже багато говорять, дехто навіть називає його чи не панацеєю від проблем з львівськими відходами. Яке ваше ставлення до цього документу і чи вважаєте ви, що він буде виконуватися? Дивіться, насправді, чи може бути меморандум панацеєю? Звичайно, що ні. Це звичайний папір, тобто, як говориш, що папір терпить усе. Декілька моментів. Перше, це те, що всі кроки, які робляться для того, аби вийти з цієї сміттєвої кризи, яка зараз є у Львові, звичайно, всі вони є позитивними. Хвилює інше. Півроку тому на сесії Львівської міської ради було прийнято рішення, власне, що на початку кожної сесії Львівської міської ради міський голова би мав, власне, доповідати про поточну ситуацію зі сміттям. Також міський голова мав представити комплексну програму виходу міста Львова, власне, сміттєвої кризи з цієї ситуації, що зараз сталася. Щоб зрозуміти актуальність меморандуму, насправді це є річ, яка витягує поточну ситуацію у Львові. Тобто обласна рада і міська рада заклали кошти в бюджеті для того, щоб їх передати містам, які, якщо приймуть і підпишуть цей меморандум, тому що от в вашому сюжеті було сказано, що всі вже підписали, насправді підписала обласна адміністрація, представник обласної адміністрації обласної ради, а також мер міста Андрій Садовий. Але відмови тільки декілька міст. Всі інші міста поки що ще не підписали, посилаючись на те, що будуть проводити громадські слухання, відповідно розглядати ці питання на відповідних сесіях місцевих рад. Томість ми зараз говоримо про те, що буде поточно з цим сміттям протягом там, найближчого місяця, двох, трьох, або, як сказано в меморандумі, найближчих двох років. Натомість ми не говоримо про те, що буде з львівським полігоном, чи те, що ми б чули, скажімо, протягом останнього року часу про сміттєпереробний, сміттєспалювальний чи будь-який інший завод. Тобто про цю тематику ми зараз взагалі не говоримо. Не чуємо ні від міського голови, ні відповідно від керівників державної обласної адміністрації. Тобто ми маємо цей меморандум, це є загалом позитивна річ, звичайно. Будемо надіятися однозначно, що він буде виконуватися, але не треба забувати, що він не вирішить повністю проблему сміттєву, яка зараз є у Львові. Все ж таки Львів, міська львівська влада зобов'язана думати про полігон, зобов'язана львівська міська рада в особі міського голови, наголошую, Андрія Садового, думати в першу чергу про це, який сміттєспалювальний чи сміттєпереробний завод і де буде збудований. І також потрібно розуміти, що оці всі цифри, які зараз, на жаль, говоряться, 580 тонн, 600 тонн, 400 тонн, в добу, не в добу, тобто це цифри з повітря. Тобто за півроку часу, незважаючи вже там, не знаю, на неодноразовий запит від депутатського корпусу, що сміття перед вивозом необхідно обліковувати і зважувати, воно далі вивозиться абсолютно необліковано. Тобто ці всі кошти, які виділяються з міського бюджету, вони не облікуються і звітності, на жаль, немає жодної. Відповідно, ці речі, які ви бачили в вашому сюжеті, що водій, відповідно, скинув десь посеред поля на території міста Львова в Рясному повну вантажівку, відповідно, це би мало бути кримінальне провадження. Це, відповідно, треба ще раз передивитися, куди вивозиться все сміття. Тому що, напевно, в цього водія мав би бути шляховий лист, куди він мав привезти це сміття. Тут питання більше до керівництва, напевно, ніж до водія. Але ось в чому ще питання. Незрозуміло, чи полігони, які є в містах Львівщини, готові приймати таку кількість сміття, чи вони настільки потужні. І з того, що ви сказали, мене ось ще що зацікавило. Ми говоримо про те, що меморандум підписали 21 квітня, а перемовини з містами ведуться тільки зараз. Чому ж так? Ну, насправді важко коментувати взагалі, як ця ситуація, тобто, скажімо, на рівні міського голови, на рівні державної вертикалі київської влади, наскільки це питання вирішується. Тому що ще після трагедії, яка сталася в Грибовичах, стало зрозуміло, що це питання можна буде вирішити виключно тоді, коли воно буде вирішуватися в максимально публічній площині. Тобто, якщо рік часу міський голова, який заодно є керівником однієї з парламентських партій, і, зокрема, парламентських фракцій з партії «Самопоміч», через політичні інтриги з прем'єр-міністром, з президентом, якихось там, скажімо, внутрішньопарламентських торгах, торгуються, яким чином хто візьме на себе удар по львівському сміттю. Тобто ми чули, що рік часу риторику міського голови Садового про те, що Львів знаходиться в сміттєвій блокаді, коментарі пана Синютки, Гройсмана, Порошенка, Садовий не здатний вирішити проблему сміття. Тобто рік часу був такий пінг-понг,
Тепер зійшлися на підписання меморандуму. З одного боку, знову ж таки, ще раз, ну не хотілося б так абсолютно все критикувати, тому що насправді, ну якби позитивна річ. Ні, ну безумовно, але чому перед тим не зібралися, скажімо, не пропрацювалися з міськими головами, не пропрацювалися з громадами, вийшли спільно, підписали, там, скажімо, за круглим столом публічно, передбачили кошти і запустили в дію? Незрозуміло. Чому воно, власне, відбувається підписання і тепер вдогонку міста, районні центри мають приймати відповідні рішення. Десь, відповідно, ми вже чуємо певну незгоду від громад, певні якісь там обіцянки місцевих громад, що вони не дозволять і будуть блокувати. Ну, тобто це, знову ж таки, от така, замість того, щоб думати про піар політичні ходи, власне, керівник міста і керівництво області мали би думати про конкретику, як вирішити це питання. І в доповнення про той пінг-понг політичний, який мали би думати, напевно, про комфорт львів'ян, а не за свої політичні рейтинги. Ще одне питання, яке сьогодні розглядалося на сесії, про яке депутати вашої фракції, зокрема, говорили, це будівництво візит-центру в Шевченківському гаї. У нас тут був представник духовенства, який сказав, що насправді така річ не є на часі, тому що дуже багато тих пам'яток, які сьогодні зберігаються в музеї, вони є в стані, який потребує відновлення або ж ремонту. Як думаєте, чи попри те, що духовенство, активісти, деякі депутати міської ради виступають проти, чи буде все ж таки такий об'єкт збудований в Шевченківському гаї? Ну, насправді відбувається, на жаль, те, про що представники «Свободи», я, зокрема, говорили ще півтора роки тому, напередодні останніх виборів до Львівської міської ради, коли, власне, звертали увагу, що відбудеться певна, скажімо, некомфортність для львів'ян і певний ризик такої непрозорості прийняття рішень зі сторони Львівської міської ради, якщо одночасно міський голова, який є керівником політичної сили, буде мати, скажімо, найбільшу фракцію у Львівській міській раді. Зараз ми маємо в Львівській міській раді сформовано чітку промерську просадовійську більшість на чолі з партією «Самопоміч». Через це ця більшість не зважає за доцільне радитися з громадою, звертати там на застереження духовенства чи, скажімо, там опозиційних партій, які зараз є в Львівській міській раді, про те, як потрібно, скажімо, вирішувати чи не вирішувати те чи інше питання. Зокрема, що стосується Шевченківського гаю, однозначно, що бажання мера, знову ж таки, зробити черговий гарний піар-хіт. Ми маємо центральну частину міста Львова, коли ми бачимо там, скажімо, всі будинки гарно пофарбовані, ззовні все класно. Коли ми заходимо в під'їзд, заходимо в підвал чи піднімаємося на горище, ми бачимо, в якому реальному стані знаходяться ці всі будинки і вся центральна частина міста. Відповідно, та сама ситуація з Шевченківським гаєм. Коли, по словах працівників, 40-50% експонатів Шевченківському гаю потребують негайної реконструкції, негайного ремонту. Тобто всі 5 церков, які є, для прикладу, всі 5 церков дахи протікають. Школа, яка є єдина фактично в Україні, в Шевченківському гаї, так само знаходиться в аварійному стані. Тобто працівники б'ють на гвалт «відремонтуйте». Натомість міський голова, і знову ж таки, та ж сама, те, що говорять, що ми не дамо будувати. Також ти насправді закладені на будівництво візит-центру були ще декілька місяців тому при прийнятті бюджету розвитку. Тобто вони вже були. Єдине, що кожен, напевно, по-різному розумів, що таке візит-центр. Ну, тобто, там, наприклад, в моєму розумінні візит-центр це би мала би бути якась така візитівка конкретно Шевченківського гаю, яка мала би його популяризувати. Натомість, коли ми побачили, власне, вже під час того, коли відбувся аукціон, і зараз мають визначити переможця про, власне, по підрядних роботах цього візит-центру, ми побачили, що незначна площа, власне, спрямована на популяризацію Шевченківського гаю і, власне, на адміністративні споруди, а там, скажімо, 80-90% всіх приміщень розраховуються для, скажімо, використання там в сфері харчування, якихось інших презентаційних речей. Тобто виходить, що ми в бюджеті міста, маючи і так там, скажімо, колосальні проблеми там, починаючи від ремонту доріг, закінчуючи там дитсадками, школами і всім решта, ми комусь будуємо заклади громадського харчування і через рік часу будемо їх здавати там, скажімо, якісь наближені до міської голови структурі в оренду чи в суборенду, і там буде проводитись господарська діяльність. А відповідно ці експонати будуть в тому стані, якщо не в гіршому. Відповідно, була сьогодні позиція. На жаль, звернення, яке пропонувало Всеукраїнське об'єднання «Свобода» до міського голови, на жаль, не отримало підтримки серед депутатського корпусу. Серед 33 необхідних голосів було, на жаль, лише 28.
Тому це фактично якби залишилося зверненням однієї фракції «Свободи» до керівництва міста. Чи зреагує на нього міський голова Садовий, ну, побачимо найближчим часом. Ну, дивіться, ми як громада, ну, і люди, яким тільки тепер стало відомо, що собою являє цей візит-центр, і вони тільки зараз почали задумуватися, чи потрібне таке місто і Шевченківському гаю. Якими ще кроками, які ще кроки можемо зробити для того, аби, для прикладу, не дозволити? Ну, наскільки я орієнтуюся, ряд громадських організацій, а також мешканці, які, власне, проживають в районі Чаківської, в районі Шевченківського гаю, вже заявили, що однозначно, що вони не допустять цього будівництва, що будуть відповідні, скажімо, згідно закону методами, максимально блокувати початок будівельних робіт і все ж таки будуть вимагати, аби ці кошти, які вже є закладені в бюджеті на будівництво цього візит-центру, все ж таки повернули на розгляд до депутатського корпусу на сесію Львівської міської ради, аби перерозподілити ці кошти, власне, на реконструкцію цих експонатів, які зараз є. На завершення ще одне питання про квартплату. Наскільки мені відомо, вона у Львові є завищена сьогодні. Про це теж жилося на сесії міської ради. Чому так, власне, і до чого вдалося дійти? Ну, насправді, вдалося дійти, що тут потрібно зрозуміти дуже просту річ. Ці рішення, які приймаються виконавчим комітетом Львівської міської ради, це є міський голова і ряд його заступників. Оце є виконавчий комітет. Тобто, скажімо, це абсолютно одноосібне рішення міського голови, тому що, ну, звичайно, говорити про якусь там демократичність прийняття рішень, коли в виконавчий комітет входить міський голова і ряд його заступників, які, скажімо, абсолютно від нього залежні, ну, важко говорити. Відповідно, було сьогодні чергове зачитане звернення до міського голови, аби надали обґрунтованість підняття тарифів, те, що в компетенції Львівської міської ради, зокрема, це, що в компетенції ЖЕКів, квартплати, прибирання прибудинкових територій, які, на нашу думку, є завищені як мінімум вдвічі, не обґрунтовано. Тобто, скажімо, ми за півроку часу те, що звертаємося до нижчих чиновників до нижчої ланки, ми не можемо почути фахової відповіді. Тобто таке враження, що ця цифра просто взялася з неба, вона була донесена, скажімо, на виконавчий комітет і просто проголосована. Якщо ми не почуємо найближчим часом про обґрунтованість цих тарифів, ми, звичайно, будемо максимально звертатися всіма можливими методами до городян і закликати, тобто, скажімо, щоб люди вже включалися до цієї, скажімо, боротьби, відстоювати свої права. Тому що, на жаль, не завжди виключно в сесійній залі в тій ситуації, яка є зараз, можна досягнути тої мети, якої ми хочемо. І тої, яка була... Яка потрібна. Так, яка потрібна насамперед львів'янам. Я дуже дякую вам за розмову. Дякую. Маркіян Лопачак, керівник фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Львівській міській раді, був гостем нашої студії сьогодні. І тему випуску нашого, і про інші новини, зокрема, розповість Христина Лебедь.